Давайте, може, почнемо з китайської тематики. Мене цікавить все ж таки те, що ще не почув український глядач, а саме обставини розмови. Можливо, з вами вже поділилися ті, хто безпосередньо брав в ній участь. Ви безпосередньо не були присутні в кабінеті президента. Як це відбувається, Михайло? Ні, там достатньо невелика кількість людей, які організовують цей протокол і представники, скажімо так, галузеві зами голови офісу і представники Міністерства закордонних справ. Ну, тобто ті люди, які мають підготувати президента до інтенсивної розмови, щоб він розумів деталі, необхідні деталі цієї розмови. Це не тільки стосується, до речі, безпосередньо Китайської Народної Республіки, це взагалі стосується підготовки до міжнародних дзвінків. Тобто певна кількість людей, яка готовить президента до того, щоб він був в деталях того, що відбувається в тій країні також, які оцінки та країна надає подіям в Україні і так далі, і тому подібне. Щодо того, як відбувалась розмова, це ж певний час президент тому запропонував поговорити з очільником Китайської Народної Республіки, тому що Китай останні два місяці проявляє набагато більш інтенсивну активність, інформаційно, перш за все, активність щодо української тематики. Нагадаю, що практично рік Китай стояв осторонь, не говорив свою оцінку, не давав своєї оцінки, не приймав участь в тих чи інших заходах, не ініціював ніякі ініціативи, такі як це було зроблено, знову ж таки, два місяці тому, мирний план з 12 пунктів і так далі. Тобто Китай якби стояв осторонь. Сьогодні зрозуміло, що війна в Україні – це ключова подія глобальна, яка приведе до перерозподілу політичних впливів, глобальних політичних впливів. Вже очевидно, що Російської Федерації в тому вигляді, в політичному вигляді за глобальним столом не існує. І Китай, безумовно, хоче зайняти цю позицію, тому треба набагато більш активно себе поводити. Крім того, Китай, після того, як очільник Китаю з'їздив до Москви, він побачив, як мені видається, я не готовий сказати, що так, але, як мені видається, він побачив абсолютно неконтрольовані управлінські процеси в самій Росії. Тобто Росія не має плану Б, не має плану С. Очевидно, що Росія розгублена. Вона продовжує війну, безумовно, і ключова ціль сьогодні Росії – це якомога швидше підвісити війну, ну, тобто заморозити конфлікт, вийти на якесь суттєве зниження інтенсивності війни. Китай побачив, що вони панікують, мені так видається, мається на очільник Китаю, і, безумовно, вони сьогодні хочуть більш інтенсивно спілкуватись з Україною. Це не означає, що вони вже завтра змінять позицію. Китай завжди обережний, Китай завжди не говорить однозначно, це А чи це Б. Китай однозначно буде грати в трошки так, знову ж таки, підважити цей конфлікт на певний час. Але між тим, що важливо? Важливо, що президент України зафіксував позицію, чітку позицію України. Не може бути ніяких компромісів, як це було у 2014 році, до речі, підкреслю. Не може бути території в обмін на мир, тому що миру не буде. Тому що будь-яка територія, яка залишить за собою Російська Федерація, це плацдарм для постійних атак на Україну. Ну, чи для наступного етапу війни і так далі, і тому подібне. Оце було про, скажімо так, говорено офіційно, ну, тобто, щоб не було ніякої двомовності. В цьому плані Китай підкреслив, що для нього принципово, я тут наголошу, принципово це територіальна цілісність і суверенітет. До речі, це дуже важливий момент. Не всі, може, до кінця розуміють, що таке суверенітет і територіальна цілісність, і чому на цьому Китай наголошує. Для Китая важливо, що якщо він перейде з глобальної економіки в глобальну політику, важливо, щоб якісь були сталі правила, яких всі будуть дотримуватись, тому що це буде дозволяти Китаю домінувати в глобальній політиці, тому що він хоче передбачуваності. І тому Китаю набагато вигідніше дотримуватись, знову ж таки, повернусь, інституціональних укладень, положень, які зафіксовані в тому ж уставі ООН, що є території країни тієї чи іншої, і є розуміння, що таке міжнародне право. Для Китаю це набагато вигідніше з точки зору стратегії. Тому мені видається, що поступово глобальний простір політичний змінюється. І оцей дзвінок – це такий дзвоник, як то скажемо, зміни в цьому глобальному політичному просторі. Михайло, скажіть, будь ласка, а президент Зеленський показав керівнику Китаю якесь таке поле для компромісів? Тобто там, де можна або поступитися, або поле для обговорень, або якісь пункти, де ще з позицією можна підкоригувати? Давайте тут трошки профіксуємо позиції певні. А що таке компроміс в даному випадку? Війна – це завжди не компроміс. Компроміс – це коли є певні
невеликі, скажімо так, обсяги конфлікту, які можна розміняти щось на щось. Але коли повноцінна війна, то агресор не може отримати щось взамін того, що він напав на тебе. Це ж зрозуміло. Тобто, або ми виграємо цю війну, ну, мається на увазі в сенсі, не до Москви підемо, безумовно, а до кордонів 91-го року, і повертаємо в світ розуміння того, що міжнародне право – це не якась абстракція, це конкретно порушив, є покарання. Або ми програємо. Тоді немає сенсу говорити про компроміс. Ще раз підкреслюю, тому що компроміс під час такого обсягу війни це буде означати, що ви програли. Тобто не треба ілюзій. Ну, коли хтось говорить слово компроміс, це ілюзія, це симулякр справжньої інформації. Немає ніякого компромісу. Зрозуміло. Тому що Росія та не програє, вона не відповідає за злочини. Ви не отримаєте від Росії репарації, зміни зовнішньої політики, визнання суб'єктності України. Ми не отримаємо зміни політичної еліти в Росії і так далі, і тому подібне. Не отримаємо судових процесів. Це все буде фікція. Тобто компроміс, коли ми говоримо про Росію, це буде означати не фінал війни і фікцію щодо того, щодо тієї відповідальності, яка нам потрібна від Російської Федерації. І Сі не вимагав нічого подібного, я правильно розумію? Не вимагав і не може вимагати, тому що, знову ж таки, оце, знаєте, трошки не розумію, що таке Китай. Китай не буде вимагати щось безумовно. Китай буде публічно озвучувати певні тестувальні такі системи. Ну, тут, як вони зробили з 12-пунктним планом, мирним планом, там є тестування певних позицій, що, типа, треба враховувати інтерес Російської Федерації, але це тестування. Більш примітивне тестування, нагадаю, це було виступ цього дивного дипломата китайського у Франції, Лі Шаея, який там наговорив, ну, просто якісь чудернацькі речі, да, про те, що, дивіться, я, тут дуже важливо, немає ніякого історичного виміру, коли ми говоримо про юридичні кордони країн. Ну, це ж очевидно, правильно? І якщо ти дипломат, ти розумієш, що історію ми можемо проговорювати як... Тобто це була, да, не помилка, це була така проба, та, перед переговорами. Мені видається, так вважаєте, що... Ну, да, я думаю, що це з одного боку дипломат у Франції, китайський, він завжди вирізнявся певними заявами, які йшли в розріз з заявами Міністерства закордонних справ Китаю. Ну, тобто він такий радикал, яструбового типу. А з іншого боку, це було тестування, як відреагує світ. І достатньо жорстко відреагував світ. Ви побачили це, тому що коли ти говориш, що всі післярадянські країни не мають реального суверенітету, це означає, що немає реального суверенітету, наприклад, Казахстан, який є там абсолютним партнером Китаю, чи немає свого суверенітету Російська Федерація, Білорусь. Тоді питання, а чому ви там дотримуєтесь кордонів з Російською Федерацією? Тому що або чому безпосередньо... вони в ООН, де? Безумовно. Угу. Якою мовою говорили, через перекладача чи ні, і чи був фрагмент, коли говорили двоє лідерів англійською, наприклад? Через перекладача, безумовно. Це ж офіційний діалог, да, безумовно, через перекладача. Президент Зеленський був задоволений розмовою? Мені видається, так. Це ж очевидно, дивіться, рік війни, величезна країна, яку постійно всі говорять про те, що вона могла б виступити більш дієво з точки зору врегулювання конфлікту, як говорять, ну це безумовно помилкове трактування, тому що немає ніякого врегулювання, але між тим всі очікували позицію Китаю. Китай зробив 2 місяці тому перші сигнали, що він готовий дати якусь свою позицію. Безумовно, не можна вважати справжньою позицією тієї чи іншої країни, якщо її очільник не отримав інформацію від президента України, ну тобто від України, від суб'єкта, який, на жаль, потерпає від цієї агресії. І безумовно, президент Зеленський набагато більш талановито, я так з іронією скажу, пояснює позицію, ніж той же президент Путін. Ну, Путін – це людина архаїчного типу, і він використовує абсолютно несуразні конструкції лінгвістичні, коли пояснює, чому він напав. Ну, тобто, логіки в словах Путіна на сьогоднішній день немає. Дивіться, навіть ці дії сьогодні ночі, вони ж не мають ніякого логічного пояснення, військового там логічного пояснення точно не мають. Це абсолютно така емоційна нестриманість, яку демонструє Росія. Вона хоче просто вбивати українців, тому що, ну, вона вже їх вбиває. І вони будуть це робити, на жаль, для нас, вони будуть це робити протягом всієї остаточних етапів війни, поки ми не поставимо остаточну крапку над російською експансією як такою. І безумовно, президент задоволений тим, що безпосередньо пояснив абсолютно раціонально, я маю на увазі український президент, абсолютно раціонально щодо природи цієї війни. Це дуже важливо.
не просто сказати, там є якісь територіальні конфлікти, а пояснити, що це набагато більш глибинна проблема з точки зору ненависті Росії, яка вважає, що України як держави існувати немає, не може. І це важливо було. Михайло, ще одне питання стосовно китайської тематики. Як відбуваються такі телефонні розмови? Хочеться більш такої внутрішнього порядку денного. Та? Банкова про цю розмову знала там за годину, за добу, за дві години. Або на банковій задзвонив телефон, хто говорить – сі. Ну так неможливо. Безумовно, йдуть попередні консультації щодо організації, час узгоджується попередньо. Ну це достатньо великий обсяг роботи, яким опікується, я ще раз підкреслюю, протоколь, служба протоколу президента. Маємо таку війну, що можна все, що завгодно, насправді, уявити. Як це може відбуватися? Я розумію, що можна уявити, але навіть якщо треба швидко поговорити з тим чи іншим лідером, а в нас є союзники і партнери, з якими можна безпосередньо там через годину вже зв'язатися і так далі, але все рівно підготовчу, дивіться, є ж заходи, в яких приймають участь лідери інших країн, є підготовчий період, коли треба підготуватись безпосередньо до актуальної розмови. Що таке актуальна розмова? Тобто президент однієї і іншої країни має бути в актуальній інформації. Тобто справочно вони мають розуміти, що на дану годину відбувається, які ініціативи є інших лідерів, інших держав, що стосується двосторонніх відносин, тобто справочну інформацію. І це все займає певний час. Тобто підготовка до такого, скажімо, об'ємної розмови, вона може там години йти. Да? Зрозуміло. Тобто зненацька ніхто нікого не заскочив. Ні, безумовно. Чи пропонував всі заморозити війну? Такої пропозиції точно не може бути від Китаю. Я ще раз кажу, що Китай достатньо обережна країна з точки зору стратегування. Вони розуміють, що пропонувати заморозку конфлікту – це однозначно сказати, ми не розуміємо в цьому конфлікті, і ми йдемо тільки у фарватері Російської Федерації. Тобто ми вам пропонуємо капітулювати перед Росією. Китай набагато глибше вже розуміє, на мій погляд, на сьогоднішній день, тому що, знову ж таки, вони аналізують вже наслідки цієї війни, майбутні наслідки війни, вони розуміють, що неприйнятно для України є пропозиція після 14 місяців війни заморозки конфлікту. Тому що тоді не Росія не вирішила свої питання, але отримала паузу, за яку вона може підготуватись до наступних спроб вирішити остаточно вирішити питання існування України. І Україна не вирішила свої питання звільнення території і безумовної гарантії безпеки. Тому що заморозка конфлікту не дозволить, давайте тут вже ширше дивитись, не просто не вийти з війни, вона не дозволить нам вступити, давайте відверто ж говорити, у Євросоюз, чи інші економічні союзи, не дозволить нам вступити у військовий альянс, принаймні в НАТО точно. Ми не отримаємо ті гарантії безпеки, які могли б отримати, ми не отримаємо взагалі нічого практично. Тобто ми будемо поступово втрачати підтримку країн, тому що тяжко фінансувати, знову ж таки, продовжувати фінансувати війну, коли вона в заморозці. Да? Як це пояснювати, наприклад, спільнотам інших країн, чому ми продовжуємо насичувати Україну зброєю і так далі. Так, але це може бути однією з цілей якраз того самого Китаю. Це може бути цілею тільки Російської Федерації. Китай точно не буде грати в російську гру, тому що, знову ж таки, незавершений конфлікт, він буде поступово розбалансовувати глобальну систему, в тому числі глобальну систему безпеки. Дивіться, Китай приїхав у Москву, вони проговорили, що давайте так, ви воюєте, ми все розуміємо. Я так утровано розкажу. Ми все розуміємо, але давайте ви закінчите оцю риторику ядерну. І що робить Росія через два дні після того, буквально в спину. Так. Вона якби демонстративно, і головне, куди? У Білорусь, у ту країну, Китай достатньо багато інвестував. І ту країну, яку Китай рахує окремо від Росії, як важливий проєвропейський, і мається назва для експансії у Європу, коридор. Росія продемонструвала, що слова Китаю для неї взагалі не мають ніякого значення. Михайло, може ви знаєте, Сі називав війну війною, чи конфліктом, чи якось інакше? Кризою називають. Кризою. Вони називають все ще криза. Вони називають кризою, а я і не очікую від них достатньо швидких термінологічних змін. Це ж Китай. Вони, я ще раз підкреслюю, повільно, але масштабно думають. Тоді, чи є у вас якісь надії на спецпредставника, який має з'явитися в Україні? І, як на мене, він достатньо така русифікована людина з огляду на його практику з Росією.
Я не думаю, що люди русифіковані, скоріше вони китаїзовані, тому що для них китайські інтереси набагато важливіші, ніж там будь-що, що це Росія китаїзована, а вони можуть бути русифіковані якраз. Росія однозначно буде китаїзована, і це достатньо швидкий процес. А ви знаєте, я хочу тут сказати, зараз займаюся однією темою, ну, хочу її там проаналізувати. Дивіться, вони захопили в нас Крим, і Путін говорить, це дуже важлива тема складова. Щодо Китаю, до речі, вони говорять, що захопили Крим, і говорять, дивіться, ми приращуємо території Росії. Тобто ми додали там 25 тисяч квадратних кілометрів. А ви знаєте, в Забайкальському краї, Забайкальський край, Забайкальський, вони 4,5 мільйони гектарів землі віддали в оренду на 40 років Китаю. Ви розумієте абсурдність того, що робить Путін, і чому в Росії не задають ключове питання, як це ти прирощуєш тут на 25 тисяч гектарів, а там віддаєш 4,5 мільйони. Михайло, це тільки ну, одному Забайкальському краю. Ну, росіяни, знаєте, теж, якщо послухають нашу розмову, вони скажуть, ну, теж дивний такий, от ви хочете дачу в Криму? Військовим же і вагнерам пообіцяли, що в них буде дача в Криму, та? Нашу зі світлом, я сподіваюся, що це якимось чином полагодиться. А в Забайкаллі ви хочете дачу, Михайло? Там не дача, там ліси, це перше. І друга складова, дача в Криму. З іронією зараз кажу, це 2 метри тільки може бути для це будь-яких правда. Представників це точно. Максимальний розмір дач. Та, дякую за світло. Зразу хочу звернутися до наших глядачів. У Михайла 50, ну, максимум година, якщо я видеру ще там додаткові 10 хвилин, і тому, звичайно, я буду перебивати. Будь ласка, не шліть мені прокльони. Михайло, підключіться якось, та, якось да, посприяйте. Я достатньо коректна, і минулого разу була достатньо коректна, мені було взагалі дуже комфортно розмовляти і так далі. Спасибі. Я не бачу цього. Глядачі напишуть, він в очі не дивиться, йому не було комфортно розмовляти. Він ще, коротше, знайде все, що завгодно. Дуже вас люблять, дуже багато хороших відгуків про вас в нашій попередній розмові. І я хочу зачитати от кілька з коментарів, які прислали, є тому, що я попросила, як я обіцяла, поставити вам питання різними мовами. Ми ждемо ваше інтерв'ю, ви не молчите і вірю, що ми не одні. Ірина Кириленко. Пані Наталі, дякую за вашу працю. Запитайте, будь ласка, у Подоляка, чому Україна не транслює наші новини на каналах різних країнах. Це вам для відповіді, можливо, там в межах інших інтерв'ю національного марафону. Думаю, що ви, пані Наталі, вже підготували добрячий список питань. Питань у мене купа, хіба ж він відповість, що правильно і зробить. Хочу, щоб ви просто подякували пану Михайлу за його роботу. Звичайно, велика подяка. Немає в мене питань до Михайла. Одне лише передайте, що слухати його для мене завжди дуже важливо, що його аналітика детальна, конкретна, інформативна і щира. Хочу висловити слова підтримки. Нехай пан Михайло передасть їх нашому президенту. Далі. Дуже приємно вас. Наталочка, пожалуйста, в началі програми проговарюйте дату. Вибачте, будь ласка. Та, я проговорю дату. Сьогодні у нас 28 квітня 2023 року. Ми пишемо це інтерв'ю з Михайлом Подоляком. Так, далі, з нетерпінням чекаю. Дійсно, стільки... Ага, пані Наталі, нехай пан Подоляк передасть слова підтримки пану Єрмаку. Дійсно, стільки критики, як Єрмака, то і бруду незаслужено не отримала ще жодна людина. Стосовно озброєння питання, експерти військові кажуть на ютуб-каналах і інтерв'ю з певною критикою МО, не вистачає зброї, боєприпасів, немає мінометів, вони прості, Ізраїль їх тисячами виготовляв в міні-цехах, наше МО не справляється. Пишуть глядачі. Я перепрошую, я не називаю ваші прізвища, я поспішаю. Наталія, завжди з інтересом смотрю ваші передачі, практично завжди пишу коментарі, важну роботу. Михайло, суперкомунікатор, професіонал. Так, дякую, дякую. Повною підтримкою Зеленському. Дякую, дякую. Ага, і тут. Не дай Бог, опять там окажуться вори, взяточники, колаборанти і всяка друга нечисть. Що там відбувається з нашою Верховною Радою і правосуддям? І далі от те, що я зачитала. Так, якщо потерпите, ще раз виберу. Ну, я передивилася всі ваші питання, друзі, я їх поставлю Михайлу. Так, ви як представник будете робити, щоб змінити негативний тренд? Президент може пов'язати такі зміни в риториці західних ЗМІ? І що ви як... Так, ще раз.
Добрий день. Дякую величезно за вашу роботу, як ви робите, і за те, що цікавитеся нашою думкою. Наснаги і успіхів. Вам запитання до гостя. Останнім часом в західних ЗМІ, передусім американських, ми можемо спостерігати багато негативної інформації щодо України і наших планів щодо контрнаступу. З чим ви, як відповідальний за комунікацію від Офісу Президента, можете пов'язати такі зміни в риториці західних ЗМІ? І що ви, як представник влади, будете робити, щоб змінити цей негативний тренд? От цікаве питання, давайте його візьмемо і перейдемо до міжнародного такого порядку денного далі. Добре, тільки я попередньо скажу, що не всі, безумовно, ми ж в Україні, не всі позитивно ставляться до того, що ми робимо, і тому критики так само достатньо багато.